Знову на рейсі. Трамваї почнуть курсувати Личаківською з 1 вересня. А для проїзду вулицю відкриють із середини серпня. Принаймні, це пообіцяло у міськраді. Наразі ж тривають роботи з облаштування дорожнього покриття та з облаштування трамвайної колії і контактної мережі. Нагадаю, капітальний ремонт на Личаківській почали у березні минулого року. На ці роботи з місцевого бюджету передбачили понад 570 мільйонів гривень.